Клімактоплан допомагає жити без клімаксу. Уряд Великої Британії наполіг, що його позиція стосовно підтримки України у повномасштабній війні проти Росії не зазнала змін. Після, до речі, публікації в засобах масової інформації про діалог голови британського МЗС Девіда Кемерона з Дональдом Трампом, яка свідчила про протилежне. Про це повідомляє Політико. Коментарі британських урядовців викликав опублікований напередодні матеріал газети The Times, який переповідав невідомі доти подробиці зустрічі Трампа і Кемерона маєтку екс-президента США у квітні. Як стверджує The Times із посиланням на високопоставлене джерело, глава МЗС Британії розповів Трампу, що нова допомога допоможе Україні утримати лінію фронту і надасть тому найкращі можливі умови для укладення угоди між сторонами. Цитуємо: які найкращі умови, за якими ви, як президент, зможете укласти угоду в січні 25-го року, тобто після ймовірної перемоги на виборах. Це коли обидві сторони утримують свої позиції і платять за це ціну. Цитую Кемерона The Times. Про що йдеться? Про те, що Кемерон зустрічався, власне, з Трампом і начебто, за словами джерел в The Times, пообіцяв, що ми будемо допомагати Україні, а ви, як станете вже президентом після осінніх виборів, зможете запропонувати якийсь мир, тому що лінія фронту начебто не буде рухатись, тому що ми будемо підтримувати Україну, а Росія також не зможе нічого зробити. Ну і ці слова суттєво розходяться з офіційною позицією Британії, яка публічно декларує підтримку України до її перемоги над Росією. Британський прем'єр Ріші Сунак на прохання прокоментувати матеріал цього видання, що не бачив статті, каже, про яку йдеться, але наголосив, що позиція Лондона не змінилася і що Путін повинен зазнати поразки. Цитуємо: інвестиції в безпеку України – це інвестиції в нашу безпеку. Наші союзники по НАТО вже стурбовані перспективою того, що якщо Путін досягне успіху, то вони будуть наступними з усіма наслідками, які це принесе, додав Сунак. Зазначу, що на початку травня глава МЗС Британії Девід Кемерон під час візиту до Києва заявив, що Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території Російської Федерації. Після цього на ці слова Кемерона відреагували в Росії і сказали, що, мовляв, будуть бити по всіх військових базах Британії по світу, в разі якщо вони побачать, що британська зброя, так би мовити, засвітиться на території Російської Федерації. Ну, але з початку повномасштабного вторгнення ми вже неодноразово чули, що і Сармат буде летіти на Лондон, і на Берлін, і на інші країни. Тому це лише голослівні популістські заяви з боку Російської Федерації.